Нами Вадим Васильчук, офіцер батальйону ТРО Збройних сил України Києва. Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Вдягайте навушничок і будемо з вами говорити. Да, є. Так, є. Вітаю, дякую, що прийшли. Ми сьогодні ранок починали з інформації від наших розвідників про те, що Путін там оголосив нові терміни і поставив нові задачі і завдання, зокрема для новопризначеного Герасимова, це захопити Донбас до березня, так, чи до середини березня, він сказав, до березня. Як ви вважаєте, наскільки ці плани Путіна можуть бути реалістичними і як, власне, наша армія може завадити цим планам? Ну, це вже чергове перенесення планів Російської Федерації, що говорить, напевне, в першу чергу про успішні дії Збройних сил України, про те, що Збройні сили України захищають територію України успішно, відвойовують ті території, які окуповані, тому Російська Федерація кожного разу змушена коригувати власні плани, ну і, зокрема, ми стаємо свідком постійних ротацій у керівництві. Я думаю, ці плани так само будуть нівельовані нашим генеральним штабом та керівництвом, головнокомандувачем. Я впевнений, що завдяки Збройним силам ми зможемо разом якби знівелювати всі ось ці нові зазіхання, які є у, ну, такі старі нові зазіхання, я би сказав, у Російської Федерації. А оця ротація, Вадиме, про яку ви говорите, Герасимова має на увазі, вона про що свідчить? Чому міняють начальників там? Є різні точки зору. Знаєте, я, напевне, так попрошу вибачення у глядачів, але в сортах війна нам би не хотілося розбиратися. Це їхні питання. Вони зараз між собою намагаються кожен продемонструвати там свою кращість, ліпшість, якісність, показати свою, напевне, найбільшу користь для вождя, для російського президента їхнього Путіна, да, який цього диктатора, щоб продемонструвати, що вони можуть давати результати. Зокрема, я впевнений, що це теж було зроблено в цьому напрямку, щоб трохи присадити Пригожина і показати, що ось знову кадрові військові є основою і там оплотом російських військ і Російської Федерації загалом. Побачимо. Зрозуміло. Скажіть, ще цього тижня розпочалися білорусько-російські, так? Точніше, російсько-білоруські, мабуть, краще сказати, навчання авіаційні. І ми говоримо про те, що може бути більше повітряних тривог, є ризик, він збільшується з неба. Скажіть, крім того, що можуть бути обстріли ракетні, чого нам ще очікувати, зокрема, від Білорусі, можливо, найближчим часом? Ну, на жаль, кілька днів тому ми стали свідком, і тепер ще визначаються, чи це був удар за територію Білорусі чи Росії з приводу С-400 чи С-300, також досліджують наші фахівці. І, відповідно, це продемонструвало, що не завжди українське ППО в такому випадку встигає відреагувати. Це ті удари, які були ще по Києву. Тому, на жаль, маємо новий етап загрози, і це також розуміють наші партнери, особливо всіх сколихнула терористична атака на Дніпро, удар ракетою по будинку житловому, цивільному, з великою кількістю, більше там 30 вже майже загиблих. На жаль, я думаю, що це якраз спонукає нас і спонукає наших партнерів шукати нові способи боротьби проти ракетних ударів. І я сподіваюся, що спільно нам вдасться знайти відповідь на ці нові способи і удари, які відбуваються. Ось такі удари, як по Дніпру, вони не можуть бути частиною, там, знаєте, нової тактики Російської Федерації, щоб бити не лише по енергетичним об'єктам, як вони звикли, а і по житловим масивам, по ось таким будинкам, які ми зараз бачимо на своїх екранах?
Ну, важко назвати це новою тактикою, тому що у мене кадр завжди перед очима Бородянки, де точно так само знищений будинок напроти в центрі, тільки там, якщо я не помиляюся, авіаційною бомбою. А кадри Маріуполя, який повністю руйнувався і недавно якби було про те, що це Маріуполь був знищений. І знищена така кількість будинків, що воно, ну, якщо ми зараз всі чітко давно, як десь, напевне, призабувши, із-за того, що немає таких інтенсивних ударів, нас вразила ця трагедія, то там це було, ну, вибачте, все місто, і понад, є статистика десь, ну, десь як сотень будинків, які знищені в такий же ж спосіб, і відповідно, значить, такими жертвами це можна зрозуміти. І тому я думаю, що це послідовна терористична тактика Російської Федерації. Вони використовують цей спосіб залякування цивільного населення, тиску на фактично нашу владу, щоб начебто це мало сприяти їхнім планам у тому, що ми маємо піти на якісь, ну, перемовини. Я тут радий, ну, констатувати, що військове керівництво, політичне керівництво розуміє, до чого це все ведеться. На жаль, ну, ми маємо ці втрати, але ми розуміємо прекрасно, що як тільки ми підемо на якісь поступки, ці втрати, на жаль, будуть ще більшими, тому ніхто не йде на поступки, ворога треба бити, знищувати, і щоб він весь з усіма своїми лантухами забрався з нашої землі. Повертаючись до теми Дніпра, ми ж знаємо, що Росія брехливо звинуватила ППО України в тому, що сталося. А перед цим ми пам'ятаємо заяви таких спікерів, як Арестович, зокрема, який теж припускав, що це може бути ППО. Як ви вважаєте, наскільки, навіть не так спитаю, наскільки стриманим має бути зараз інформаційний фронт? Хто має право в нашій країні озвучувати ті чи інші заяви, щоб потім не було таких сварок по кілька діб? Значить, у соціальних мережах, хто що сказав, хто кому мав право щось озвучувати. Ну, знаєте, я би в цьому плані трохи зробив крок назад і зрозумів, що ці сварки, причину, як кажуть, да, чому вся причина не в інформаційному фронті, вся причина в діях ворога. Він знищує нас, да, він нищить наше цивільне населення, він б'є, дії як терорист, тому що коли, вибачте, були удари по Штатам, два літаки, тобто це сколихнуло весь світ, була негайна реакція. А зараз таких ударів уже сотні по Україні. Світ констатує, що це погано, але при цьому не діє як з терористами з Росією, не діє з російським керівництвом, російською загалом бізнесом, не знаю, громадянами, тому що вони вчиняють фактично як терористи і діють послідовно протягом 10 місяців, день у день. Фактично ми констатуємо, що у нас є загиблі серед цивільного населення, на жаль, серед дітей. І ось це треба, я би акцент змінив. Да, у нас бувають, мабуть, ляпи. Я впевнений, що це була поспішна як оцінка ситуації паном Арестовичем. Він повинен визнати це, вибачитися і перед своєю аудиторією, і перед загалом. Можливо, мають бути зроблені висновки офісом, якщо з приводу лінії. Але і теж не варто закручувати максимально інформування, тому що інколи офіційна лінія буває дуже довго пробуксовує, і, на жаль, тоді український громадянин, український глядач, він дивиться ІПСО ворога через телеграм-канали, через ще якісь засоби інформації, тому що у нас вакуум інформації. Це от має бути якась золота середина. Я впевнений, що послідовно з основною лінією, головною лінією, офіційною інформацією ми випрацюємо, як має це все працювати, і буде таких ляпів набагато менше. Вадиме, ну, ви говорите про реакції міжнародні, про реакції світу. Як вважаєте, чому зараз реакція світу така, як вона є? Так, на події в Україні
після трагедій, таких як сталося у Дніпрі, зокрема, чому ті самі німці так довго свої танки запрягають, так як ми говоримо? В чому основна причина? Як ви для себе її окреслюєте? Ну, знаєте, давайте, напевне, ну, теж бути там, як кажуть, про realpolitik, да, думати. Це є різниця, коли казати, що от там, не знаю, є терористичний рух «Талібани», це невеличкі підрозділи певних людей, там, це не ціла держава. А коли це одна шоста суші, у якої є ядерна зброя, я впевнений, що наші партнери усвідомлюють всю терористичність дій Російської Федерації, але також усвідомлюють, що зараз це божевільне керівництво, яке є, ну, хоч і прагматично діє, але ті в 21 столітті ті кроки, які вони зробили для того, щоб зараз розпочати війну і фактично, ще раз кажу, воювати з цивільним населенням, їх стримує до якихось, можливо, різкіших кроків, а вони все одно ще мають цю таку з опаскою дивляться на дії росіян. Хоча, як ми бачимо, починаючи з весни, вже зараз ми насправді набагато далі пішли. У нас ми отримуємо важке озброєння, ми отримуємо наступальне озброєння. Це я про танки або бойові машини піхоти. Воно не тільки є для оборони, воно може використовуватися для наступу. А для наступу воно нам потрібно для того, щоб ми звільнили територію. Нам не треба чужого, нам своє звільнити. І ми спільно з партнерами це точно зробимо. Тому я думаю, що тут просто нам би хотілося, звичайно, і більше снарядів артилерійських отримати більше важкого озброєння, дронів, авіації. Але теж треба мати належне, що ми і самостійно маємо більше для цього робити в плані як власне оборонне замовлення. Щоб ми це бачили чітко вже, що в армію надійшли там, наприклад, от для мене дуже важливим є, що досі армія на аеророзвідку не закупає Міністерство оборони, наприклад, цивільні дрони Mavic 3, і це все робиться на плечах волонтерів, хоча вони масово застосовуються, вони є майже в кожній бригаді, і потрібно, щоб вони були майже в кожному батальйоні, тому що це дуже пришвидшує інформативність військ, інформативність командування, що дозволяє швидко реагувати і, відповідно, в тій чи іншій ситуації приймати рішення. Поки що ще, як я розумію, у нашого Міністерства оборони інше бачення, ну, вже що є більш нагальніші потреби. Да. Вже як є. Повертаючись до теми міжнародних партнерів, завжди ми хочемо більше, але ви праві, Вадиме, не забуваємо дякувати власне міжнародним партнерам за те, що вони вже нам дали, і за те, що зараз успішно використовується на фронті. Дякую, Вадим Васильчук був з нами на зв'язку. Дякую вам.